При цьому сьогодні я вам хочу розказати саме такі позитивні емоції в дії же молодим, і саме такі, можна сказати, негативні. Ну, саме перше, що мені ще сподобало, то саме виживання в ній, сама атмосфера така, постапокаліпсиса. Ну, а друге, що мені ще сподобало, то першим ділом треба шукати якусь команду і грати. Допустим, в той грі так зроблено, що ж, допустим, ваші ігроки вбивають противнику, вам це нараховує опит. Що то просто улегшує фарм. Ну і саме головне паті. Допустим, у темній зоні я знайшов неплоху команду, ми навіть побили регенератами. Ну, ігроку не вбивали, я просто так ходив, смотрів. І мені дуже так все сподобало, що як в мене уровень росте. Далі теж не шу по місіях основних, взагалі попалася команда класна. Відео, що в мене ранг мали, накидали мені різних шмоток, там оружія, що взагалі супер. Щоб я мог на руні з ними грати. Чесно, грався дуже сподобало. Далі були такі негативні емоції, то все в кінці ролика. На саме головне, ну, допустимо, в темній зоні, якщо ви граєте команду, навіть у двох чоловіках, трьох-чотирьох, має проще легко гру доставляти. Особливо, якщо ви граєте з якимось професіоналом, котрий знає, де всі лута стоять, навіть є карта. Що де ви можете знайти, має легше і, допустимо, по карті ходити та всі дропи собі збирати. Тому що відправляти ж просто, ну, вас нікого не шлюпне. А у паті грати супер. Допустим, такі вже котрі ігроки, як кажуть, ветерани, вони просто навалюють вещами, бо їм вже того не треба. Ну і, звісно, місія справа розлічні місії. Обично були по вбивству, але були навіть по доставці грузу. Ти теж шукаєш якісь грузи і доставляєш їх у контейнери. Ну, там тебе вже чекають і перекривають самі боти. В цілому ігра дуже все сподобала, навіть то, що, допустим, якісь місії, де маленький ранг, уровень, і ти коли, допустим, там, попросиш чи комусь кинеш приглашення, бо ти помог місії, ну, більшість зараз 99% всі залишають. Що, звісно, чувачки, взагалі бомба. Ну, ігра сама атмосферна. Кстати, дуже интересно, вот особенно различными миссиями. Не что-то захватывал, посту, убийства, или даже, ну, что-то босс убийства, те нанимают помощь громадянам и так далее. И самое классное, то мочить врагу, когда ты... Тут ви, як кажуть, сугильдійці май сильні, вони можуть всіх, ти просто наблюдаєш, там допомагаєш, хілиш їх. Хоча, допустимо, бувало так, що з кейсами випало на 30-й уровень оружія, ну, в мене хоча б вийшло навіть 14. Ну, кейс я докачав, але то оружие було просто імбове. Як бачите, що у паті грати взагалі суперово. Ну, моїм першим ділом я все лутав, а вже потім, коли мені об'яснили, я вже почав відсіювати. Все остальне продаю. Ну і зараз ми перейдемо до самих таких, можна сказати, ну, негативних моментів з ігри. Саме перше таке, що воно збило, то баг. Даже вдалося забагати самого, ну, головного боса. Як бачимо. А друге, що таке случайно, я перелізав коробку, і я нормально в коробці застряг. Це дуже було печально, тому що я місію провалив. Ну і третє, саме такий головний мінус. Я, допустим, одного вечора зустрів читер, і нормально воно всіх валив.
Десь невнічним окульком жалобки, далі він просто всіх нас валив, мочив. Так, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Пока-пока.